Привіт всім, хто завітав на наш канал «Щоденник бджолярі». Ми раді вас тут вітати. Зараз ми розповімо, який ми напрямок охоплюємо в бджільництві і куди ми рухаємося та з якою метою. Найголовніше – це інформаційний пізнавальний контент, який розміщуємо ми на сторінці Фейсбуці, а також на каналах Ютуба і інших соцмережах, де ви можете побачити працю бджоляра, розвиток бджіл, проблеми, що постають в роботі від хвороб до їх вирішення, а також, як саме проживають ці комахи. Ми розробили камеру, яку можна розміщувати в будь-якому вулику будь-якого типу і спостерігати саме за життям бджіл. На цей рік ми маємо в планах відзняти досить багато матеріалів. Інша галузь, яка в нас займає, це розвиток загального бджільництва. Бджільництва від України, нашого бджільництва, до бджільництва за межами нашої країни, де ми співпрацюємо з різними бджолярами з різних країн, які також працюють з різними бджолами. Ми розглядаємо роботу щодо африканізованих бджіл, які мають дуже високу агресію, але дуже високу стійкість до різних хвороб та проблем, які виникають, наприклад, у нас в Україні, які складно нам контролювати. Таким чином, розглядаючи певні види бджіл з різними бджолярами, ми можемо бачити певні недоліки або недостатки, які ми упускаємо в себе в роботі. А також ми можемо розуміти, як саме нам вдосконалитись в нашому бджільництві, щоб у нас була перспектива в розвитку, а не навпаки затухання бджільництва, яке ми спостерігаємо на даний час. 2023 рік на пасіки в нас буде все невдалим, тому ми маємо в планах зробити контент щодо відновлення пасіки. Як ми будемо відновлювати пасіку, як ми будемо розвивати це, пошук роїв, вловіння роїв, розставляння пасток і так далі. Для цього у нас і підготовлений загальний контент, який ми описали в своїй книзі, яку ми ще не випускали, але ми будемо це розповідати на платформах YouTube та Facebook. Facebook більш детальна інформація, у YouTube буде загальна інформація, щоб ми матиме назву «Світ бджіл». Лайк, підтримати нас так. Це допоможе нам краще розвиватися, ще більше відзняти якісного пізнавального навчального контенту, який ви зможете спостерігати. Бажаємо всім мирного неба. Дякуємо.